Просте рішення фекального каналізації. А нафіга буде каналізацію вирізати, платити? Дозволяет.
Вот вам еще одна канализация. Судя из цього бідного будинку. Похуй, блядь.
Ми звідти не п'ємо. Thank you.
Да. Это кончинизм, блядь. Просто пиздец. Вы тут проживаете, правильно? Да. Вас не тревожит эта ситуация, что кто-то вам постоянно смердит с речки и так дальше? Ну, я сейчас больше часа провожу в Франківську, я там навчаюсь, да? Мне как-то... Ну, а батьків все-таки ваших не турбує, вы тут проживаете? Ну, фекалии, бачили, там такая яма, біла с туалета там спускает. Ну, подивіться, будь ласка. Ну, и что вы можете сказать? Вы зверталися в экологические службы? Батьки не зверталися ваши? Не турбує вас это питання? Что это протекает через целое место и впадает в речку Прот. До речі, бачите, я бы не мог бы так жить, если бы біля мене была такая речка, и тут постоянно такой был бы запах. Вы чуваете этот запах? Нет. Не чуваете? Нет. Нет. Нет.
Сні. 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 Блин, блядь, никого не учила.
блядь, кончини, сука. Каплычка. Сзади каплычки. Фекалии. Ми бачимо капличку. Это надпись. Віра Богові. Заді каплички фекалії. Освячено, блядь. Назаді каплички фекалії. Це подяка Богові. Гамі, що капличка стоїть.
Дивіться, ми зараз можемо вам звернутися, тут стільки мусору насипано, бачите? Там мусор, там мусор. Ми би не хотіли популяризуватися по поводу мусора. Тут ми такого відношення не маємо. А, перепрошую, ви знаєте, наприклад, ми якщо чисто взяти... Ми можемо відповісти на такі запитання безпосередньо, речі, які вас цікавлять. Добре, давайте я вас чисто привітаю. А для якогось інтерв'ю, щоб нас крутили по телевізору, ну, від дивіться, вас не треба. Ви є свідками Єгови. Так. Я перш за все хочу вас привітати з Днем 8 березня, з Днем жінки. Знаєте, ви, я не знаю, чи ви святкуєте по цьому, ну, ми не все рівно, святкуємо. Ну, все рівно це є свято. Це політичне. Це політичне, але все рівно я вас вітаю з цим святом. Дивіться, але хочу звернути вашу увагу на те, що Бог нам дав воду. Ви згідні з тим, що звичайно, вода є самим святим, вона самим цінним? Все мре без води. Так, згідні з цим? Згідні з цим. От ви також правильно трактуєте, що рай має відбутися на землі. Я з вами повністю згідний. І треба підтримувати вже цей рай, хоча би порядок, от, звичайно. Я питання вже не задавав, мене зустрічався там ще з такими, Анна, теж свідок Єгови, теж розмовляв з нею, що чому свідки Єгови безпосередньо, ви маєте надій на церкви, ну дуже мало. Я був в Космач, таке село велике, там страшне, напередодні якраз свята Воскресіння, Пасхи було. То річка, гірська річка, закидана мусором. І річка служить там як утилізація мусору, розумієте? Ну тут подивитися на це все, тут також не скажеш. Та просто в'яне серце від цього, що люди кидає і не думає воно, що то
навіть глянути неприємно. Та не то, що глянути, річку. Це тече це вода в річку, так, а так. Звідти водоканали качають воду. Чернівецький водоканал, так. Нижче по течії. Сня дуже, дуже Сняти. Боляче. Дуже без... боляче. От я просто, знаєте, чому задав вам це питання, даруйте мені. Тому що я не бачу, що ви свідки Єгови безпосередньо, знаєте, приймали якусь активну участь. Я бачив, коли ви свідки Єгови відстояли права вашого брата, коли там засудили за якісь там ці питання були. Щось, якісь були питання стосовно, по-моєму, не армії. Якісь були, що свідки Єгови піднялися, підписи поставили під це. Чому? От безпосередньо вам, як простим вірянам цим, і служителям свідки Єгови, які виходите, ви з пастором своїм настоятелем не піднімаєте це питання, щоб ви збирали підписи, знаєте, подавали це до, скажімо, до влади, подавали у прокуратуру, щоб це притягувалося до відповідальності. Чому? Я вам скажу, тому що за це получають гроші. Екологічна служба міста Коломиї, санепідемстанція, за це кожен місяць получає гроші. Але чому, скажімо, якщо прості жителі, тобто ви і ми, будемо це мовчати, то це не по-божому, розумієте? Це Бог дав цю воду, і це ж і так нагло відноситись. Чому ви не приймаєте участь? Ви можете просто це керівники міста мають організовувати це, але кожен, наприклад, коло нашого залу, коло нашого будинку, кожен відповідає за свій участок. Якщо збирається навіть вулиця, що навіть не свідка збирається, ми всі збираємося на порядок. Бо ми а коли хочемо... це було? У цю суботу було, так. Я, ви знаєте, ну не бачу. Кожен прибирав трошки коло так. свого двору. Ну, я... Бо якраз сміття сьогодні забирали. Вибачте, мене Роман звати вас? Лариса. Лариса, вас? Марія, дуже приємно. Дивіться, Лариса, я вам скажу одне. Це не принесе ніякого ефективного результату. Чому? Треба звертатися юридично, щоб притягували, штрафували. Розумієте? Дивіться, тут живуть люди. Ви думаєте, що це тут понакидали, це прийшли? Це не ці люди, звичайно. Ну давайте, ми теж думаємо. Привозять, так? Ви думаєте, що це привозять звідки, з якої області? Чи з району? Не з області, їдуть з вулиці. Їде машиною, їде. Ясно, що він руками не несе, але машиною під'їхав, ага, бачить сміття. Він докинув своє сміття до того. Ну, правда, оце сміття то збирали діти, оце сміття мало би до управління це забрати сміття, тому що... Там понакидували туди. Ну, то пси пороздирали оце і це десь має завершитись. Зібрали діти, то завершиться, заберіть. Ну, ви згідні в тому, що річки на надзвичайному стані знаходяться, що якщо би свідки Єгови приділяли безпосередньо віруючі люди увагу. Звичайно. От чому ви будете піднімати це питання з пастором своїм на зібрання? Насчет порядку. Насчет екології річок. Ну ви знаєте, ми зараз більше турбуємося за духовний стан людей, щоб вони не падали в вічі, щоб вони мали надію. І ми маємо сім'ї, ми маємо дітей, ми маємо роботу. Ми йдемо, оце зараз ми виділили час, навіть могли би вдома бути, виділяли їм час перед тим, навіть як перед споменом смерті Ісуса Христа, ми якнайбільше хочемо запросити людей, щоб людина зрозуміла, усвідомила мету життя. Для чого а ви, перепрошую, Лариса, ви хочете сказати, що мета в тому спасти душу, якщо ця душа знищує Боже? Не душу, Боже. Щоб людина, якщо вона пізнає Бога перше, що якщо вона полюбить Бога, так, да. то вона вже буде, не буде це робити. Вона не зможе робити погане для сусідів. Я переконаний в тому, що вода – це є джерело життя, що це є важніше питання. Якщо людину притягувати до відповідальності, вибачте, матеріально, ми не говоримо про якісь там, знаєте, адміністративні чи якісь кримінальні порушення, чи якісь, знаєте, тілесні, знаєте, притягнення. Просто по-людськи штрафом. То ви думаєте, що, що наприклад, може душа люба цінити то, що вона не вважає безцінним. Наприклад, вода, тут її багато, вона скаже... Ну, є більш важливіші питання. Ви вважаєте? Порівняно з цим сміттям. Є набагато більш важливіші Ні, просто питання. Оскільки ми не втручаємося до влади, ми так. не маємо права владі розказувати нічого. Для цього влада має свої відповідні інстанції, які повинні відповідати. За ту же чистоту, за ті дороги і за все решту. Пані Марія, даруйте, я вас переб'ю. Не можуть я концентрувати увагу на кожному із таких питань. Тому, вважаєте, що, як Лариса сказала, духовне на першому місці. Ви вважаєте, що вода – це не є духовною цінністю?
для Бога, для людини. Вода – це є цінність. Але оскільки людина, не знаючи Бога, не люблячи, не знаючи його законів, ніколи. Вона ніяким штрафом не завершиться. Перепрошую, я так, даруйте мене, чуть-чуть Біблії читав, розбираюся, читав багато різних релігій, також вивчав. Але по вашому питанню, що люба душа людська зможе жити в тілі, якщо не буде споживати чисту воду. Ви хочете сказати так? Ну це повірно, це правильно, як же не буде споживати? Вона мусить споживати чисту воду. Ну. Але як, даруйте мені, людина може споживати от Чернівцях воду, якщо тут понакидали пластику, мусору всякого, Бог знає, що там така хімія, якісь таблетки, якісь ампули. І ви хочете сказати, що люди будуть здорові від цього? Та не буде здоров'я, але я вам пояснюю, що якщо людина навернеться, зрозуміє мету Бога, що Бог хоче зробити вже рай на землі, і ми будемо смітити, так? Даруйте. Уже ми маємо готуватися до того Царства Божого, якого просимо. А Царство Боже – це не сміття, це все в порядку має бути. Ми вже маємо готуватись до порядку на землі. Я переконаний в тому, що… Навіть не матюкатись, не злитися, безумовно. Прощати. Безумовно. Навіть просити або не обіжатися, але вода, ясно, що на першому місці. Вигляди, якби то я кинула, то звичайно, мене без сумління, не то що сумління, що я свідок Єгови і це роблю, це для мене позор би був. А, даруйте, як я християнин, от, даруйте, і це ви роблю. Дуже правильно сказали, а для вас не є позором те, що ви, наприклад, дивлячись, що другі люди кидають, ми можемо підняти навіть і забрати, і поставити у сміття. А ви вважаєте, що буде правильнішим? Хай їм стидніше буде. Ні, я вам ще, ви вважаєте, що правильнішим буде для того, правильнішим для тої людини, щоб людина зрозуміла, підняти замість неї, чи наказати її за те, що вона більше того не робила? А як можна наказати? Я вам скажу. Як в неї сумління немає. Якщо сумління немає, дивіться, я вважаю, що свідки його якби написали колективну заяву, всі підписалися, притягнули, подали цю заяву у прокуратуру, підняли цю санепідемстанцію, написали би до президента України, як ви є свідки Єгови, перш за все, ви є служителі Бога, я вас чудово розумію, але не забувайте те, що ви живете в цій країні, і ви такі самі рівноцінні, правомірні віряни і люди, як усі. І як з Божої сторони, я вважаю, що ви маєте прикладати всі зусилля для того, щоб, знаєте, ця вода була чистою, вода це є джерело життя, без нього скотина, тварина, рослини, оце все мре. Це зрозуміло, але дивіться, ви говорите дати... про рай. Про який рай можна говорити? Якщо я прибираю, а сусід рядом зі мною смітить і кидає мені сміття, я маю повне право на нього написати жалобу. Так. І це, наприклад, коло нашого залу, якщо б були кругом люди, нам кидали сміття, а ми в чистоті тримаємо. Ясно, ми маємо повне право пожалітися і піти, і довести цю справу до кінця. Ну я не можу за всю Коломию відповідати. Ви можете, як свідки Єгови, всі дружно. Але ми всі християни, дивіться, греко-католики, християни, православні християни, всі. То чого вони зібралися, і ми би зібралися? Да. Звичайно. Давайте я буду піднімати це питання разом з ними. Ми всі зберемося на порядок. Беремо шофлю. Порядок в тому заключається, коли людину привчити до культури, до цінності. Людина ні скотина, ні людина не буде цінити цю воду, якщо її не будуть притягувати до відповідальності. Ви знаєте, що є дорогим? Якщо ви читали історію, що вода колись була дефіцитом, Бог зробив, щоб вода була дефіцитом. Як буде дефіцит, тоді люди будуть цінувати. А для чого це робити, коли ви сознательні віряни повинні вже цінувати. І цінувати тим, що, от, наприклад, якщо є людини, а є просто, знаєте, не до людини, вмити, вона ще не сформувалася в духовну цю цінність. Чому ви, отак, скажа руки, ходите з тими книжечками, даруйте, я не перебив, ви дуже, знаєте, смішно виглядаєте, дуже постидно виглядаєте для Бога. Ви ходите з цими книжечками, говорить, спастися. Ну як можна спастися, коли туто насиплять мусору, люди п'ють воду і звідти мруть? Мруть їх уборіють. Я хочу перепитати. І ви ходите далі ті книжечки. Ми не кажемо спастися, ми кажемо пізнати Бога. Людина, яка пізнає щиро Бога. Не то, що вона ходить там, свята святкує, вона робить ритуали. Це не є людина-християнка. Християнка, яка людина, яка живе. Пізнала Бога. Яка вона кинула, вона має бачити, що Бог бачить, що ти кинула сміття. Вона має відчути Бога кругом себе. Ти кинеш будь-де, там Бог не бачить. Перебіл, та як ви не дуже правильно всюди сказали. Бачить Перепрошую, Бог. Ви сказали, якщо Бог має, вона має пізнати, але ви не вважаєте, що ви свідки Єгови маєте бути інструментом для Бога, що ви маєте. А ми є інструментом. А ви вважаєте, що ви це інструмент, коли ви ходите з книжечками?
ями, насипано повно мусором. Я дивлюся на вулиці Довбуша, фекалії, там аж смердять на цій вулиці. І вона ходить з цими книжечками, ваша Віряночка, сестра вашому, і приплигає. Я кажу, шановна, а вас це не турбує, що тут такий сморід? Це ще через цілу річку, через ціле місто протікає річку Прудь. А тих, що живуть Когонтога, їх не турбує? Вони їх не турбує, їх не турбує, вони туди побіличалися століттями. Але вони ходять до церкви. Та ходять, ви знаєте, церква це не є, це вони не є не віра. Вони не бачать Бога. От, наприклад, ми відповідаємо за все своє. Тому що би я не зробила, я знаю, що або я Бога засмучу, або я Бога втішу. І ніколи, бо кожна людина відповідає за себе. Я вам поясню, якщо б коло мене сусід це робив, таке сміття кидав, то я би, звичайно, я підняла би це питання. Даруйте, пані Лариса, я єдине хочу просити вас, щоб ви зі своїм пастором піднімали це питання колективним зверненням. От за що я хочу. Колективним зверненням до цієї влади, бо тому що і притягненням. Влада християни також. Християни, я безумовно. Хай я прийдуть до нас, подивляться кругом зал царства. Чи в нас є папери, чи куди ми викидаємо? А ви хочете сказати за церкву, ви хочете в церкву не кидають? Ну а що ви думаєте, що коло церкви нема цього? Ну є. Ні, ну це. Знаєте, це... давайте. Дивіться, після давайте Пасхи ми не будемо на це. Ні, ви нас не давайте, не ні, ніяких. Ні, ми давайте, не хочемо нікуди в інтерв'ю там. Ми є коломияни, і ви є коломіяни. Ми згідні з цим питанням, але ми на нашому рівні воно не вирішиться. Ми його не вирішимо. Якщо ви будете піднімати з пастором своїм, то це питання вирішиться. Повірте мені. Ви знаєте, що наш пастир у політичних ви читаєте вода це політика? Ні, я маю на увазі, якби наш пастор прийшов до політичного керівника, чи що підняв це питання, вони його не поважають. Розумієте, нас взагалі, знаєте, християни, не поважають. Дивіться, за те, поважає... що ви кажете, з книжечками ходимо, ви не розумієте нашу місію. Не розумієте. Я розумію вашу місію. Ви не розумієте того, що Бог хоче від нас. Бо хоче порядку, повагу. Чистоти. Так. Хіба може бути людина мати в душі чистоту, коли вона не має в побуті чистоти? В тому-то діло, що нас учать в сім'ї чистота, в родині чистота. Ну, хто в це? Хто навіть це? Одяг це від кидає? Нас вимагають, щоб одяг чистий був. Я розумію. Подивіться, ми відповідаємо, як наш чат, так ми даємо приклад для іншого. Ви знаєте, якщо я роблю правильно, то я можу навіть своїм прикладом дати сусідці приклад, будь-яким приклад, навіть дати зауваження. А ви не вважаєте дати приклад своєму пастору, щоб разом всі дружно написали заяву з підписами, і свідки Єгови других областей подали це до президента, щоб притягувалося до відповідальності пересек екологічні служби за безвідповідальність. Екологічні служби вже в свою очередь притягували цих громадян, які це смітять. От ви кажете, що ви з екологічної так. служби, так? Ні, я Грінпіс, це організація міжнародна Грінпіс, некомерційна організація, яка є по цілому світі. Ну, для чого організовуються ці екологічні служби? Правда? Грінпіс, це є міжнародне. Які також, ну хай, я про Грінпіс не буду говорити, я говорю просто про звичайні екологічні служби. Ні, я не маю, вони я маю до Грінпіс. Вони є в кожному районі. Так. І через СОС просто повинен бути в першу чергу з них. Відповідно, вони теж повинні це організувати. Чудово. Їм платять зарплату, вони це повинні організувати. Це на таких суспільних міроприємствах не вийде. А ви вважаєте в тому, що ви, як вірянка, іменно від Бога, не маєте приймати в цьому участь для того, щоб спасти не воду? Не дасть результату. Ви знаєте, а ви пробували? Ми не віримо. А ви пробували написати всі? Але ми всі? Бачимо, що не дає результату ні в чому. Отак всі гарно виражають. Вважаються, як ви ходите з книжечками. Оце тільки таке розуміння світу. Ну, даруйте, я говорю, то, що світу. Я ходив до вас на зібрання. Я дуже ви правильно, як то кажуть, розсуждаєте про Біблію, мислите, що рай має відбутися на землі. Але питання, чому свідки Єгови не приймають в цьому участь? Вони не приймають, вони просто стоять в стороні і дивляться, як люди просто смітять цього на все. Ми починаємо людей підтримувати духовно, а духовність уже спонукає їх робити і порядок, і чистоту. А я вас хотів... Це перше, що має бути. Людина має відчути, що вона є Боже сотворіння. Безумовно. Що вона користується Божим твором у це все. І вона не має права то знищувати і або плювати на то. Даруйте, пані Лариса. Вона має шанувати. Я просто дивуюся тому, що ви не хочете своїм пасторам приймати участь в збереженні того, таке що Бог дав. Таке питання в нас не піднімалось. Ні, на зібрання. Чому, ви, чому ми просто ви... дуже чітко розуміємо, що допоки буде існувати ця система, а це є система зла. Тут глибше дуже питання. Ну, це є система зла. А ви боротися і... думаєте з цією системою зла? Ми боротися з нею не можемо. Не хочете? Ні. Тому що
це не свого хочете. Роду влада. Знаєте, Бог влада. Сказав, Бог сказав, що не той, як то кажуть, не йде до правди, який каже, не хоче, не шукає тої правди, не шукає тої істини, а ви не хочете її знайти. Я вважаю, що вода – це саме найголовніше для Бога. Чому? Бо тому, що без води нічого не може жити. Ні скотина, ні тварина. Але ви не можете зрозуміти, що це на такому рівні, на нашому рівні, це нічого не дасть. Я переконаний в тому, що це залежить від кожної простої людини. Від кожної простої людини залежить. Ми просто бажання треба мати. Ми розчаровані в керівництві. І ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть піднімемося. Ви знаєте, а ви підніміть для того, щоб сказати, Боже, ми приложили всі зусилля для того, от зробили, і це нічого не принесло результату. Розчаровані в керівництві. І ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть піднімемося. Розчаровані корінисти, і ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть. Розчаровані корінисти, і ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть. Розчаровані корінисти, і ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть. Розчаровані корінисти, і ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть. Розчаровані корінисти, і ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть. Розчаровані корінисти, і ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть. Розчаровані корінисти, і ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть. Розчаровані корінисти, і ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть. Розчаровані корінисти, і ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть. Розчаровані корінисти, і ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть. Розчаровані корінисти, і ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть. Розчаровані корінисти, і ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть. Розчаровані корінисти, і ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть. Розчаровані корінисти, і ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть. Розчаровані корінисти, і ми знаємо, що це нічого не дасть, як ми навіть.